Hello, my dear fifth grader. I'm so glad to see you again. Рада вас знову вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Алан Несвіт англійська мова 5 клас. І так, урок 5. Продовжуємо говорити про погоду і природу. Працюватимемо ми сьогодні на сторінках 107, 108, 109, ну і частково 110 сторінці нашого підручника. За традицією, ми з вами завжди пишемо в кінці нашого відеозаняття лист. Ну, або якесь письмове завдання. Вправа перша. So, look at the pictures on page 108. Поглянь на картинки на сторінці 108. Поглянули. Today, яка сьогодні погода, ми бачимо. Tomorrow, яка буде погода завтра. Enact out short dialogues as in the example. І розіграйте короткі діалоги, як у прикладі. Приклад. What's the weather like now? Яка зараз погода? It's sunny and warm. Сонячно і тепло. Ну, дивимося, справді sunny and warm. What do you think it'll be like tomorrow? А яка вона має бути завтра? I think it'll be sunny and warm too. Я гадаю, що буде сонячно і тепло. It won't be rainy and cold. Не буде дощу і не буде холоду. Ну, тепер з такими прикладами нам варто розкласти з вами ще три діалоги. Почнемо. So, what's the weather like now? Яка погода зараз? It's cloudy and rainy. Зараз хмарно, йде дощ. What do you think it'll be like tomorrow? А якою вона буде завтра? Як ти гадаєш? I think it'll be sunny and warm. It won't be rainy and cold. Не буде дощу і не буде холодно. Наступна група. So, what's the weather like now? Яка зараз погода? It's cloudy and sunny. What do you think it'll be like tomorrow? А якою вона буде завтра? I think it'll be cloudy and rainy. І останній діалог. What's the weather like now? Яка зараз погода? It's cloudy and snowy. Хмарно, іде сніг. What do you think it'll be like tomorrow? А якою вона буде завтра? I think it'll be frosty. And sunny. Я гадаю, що буде морозно і сонячно. Складіть, будь ласка, такі ж самі діалоги за прикладом першої вправи. Task 2, вправа друга. Listen and read the dialogues. Прослухай, прочитай діалоги. Where are the children going to spend their next weekend? Де діти збираються провести свій наступний вікенд, свої вихідні? Отже, у нас є два коротеньких діалоги. І так, перший діалог Anne and Alex. Hi, Alex. Привіт, Alex. It's Anne. Це Anne. Dan, Jake, Jane and me are going to the park to rollerblade on Sunday. Jane і я збираємося до парку сходити, покататися на роликовзанах у неділю. Would you like to come? Чи хотів би ти прийти? I'm not sure. Я не впевнений. What's the weather going to be next Sunday? Яка погода в наступну неділю? We expect a sunny and warm day. Ми очікуємо сонячний і теплий день. It won't rain. Дощу не має бути. Then I'll join you. Тоді я приєднаюся до вас. 2. Другий діалог. Hi, Alex. Привіт, Alex. What are you doing on Sunday? Що ти робиш у неділю? Let's ride our bikes in the local park. Давай покатаємося на наших велосипедах у місцевому парку. You should take your jacket in case it rains. Тобі варто взяти куртку на випадок, in case, на випадок, якщо буде дощ. I like to walk in the rain. Я люблю гуляти під дощем. I don't, а я ні. Would you like to play computer games with me in the evening? Чи хотів би ти пограти в комп'ютерні ігри зі мною ввечері? I'd love to. Я хотів би. I think there might be a thunderstorm in the afternoon. Я гадаю, що можлива така вірогідність грози в день. Then we'll come back home earlier. Тоді ми повернемося додому раніше. I hope the weather won't spoil our weekend. Я сподіваюся, що погода не зіпсує нам вихідні. Ну що ж, зараз дамо відповідь на питання. So, where are the children going to spend their next weekend? So, Anne and Alex are going to spend their weekend in the park. They want to rollerblade.
Вони хочуть провести уікенд у парку і кататися на ковзанах роликових. So, and the second children as well. Вони збираються усі бути на вихідних у парку. Друга група дітей, so they are going to ride their bikes in the local park as well. Права третя. А тепер прочитаємо і скажемо про ці речення, чи вони правдиві, чи ні. І нам необхідно відредагувати неправильні вирази. І так, the children are going to the beach. Діти збираються йти на пляж. False. Замість слова beach вам треба написати слово park, якщо це, звичайно, письмове завдання. It'll rain on Sunday. Буде дощ у неділю. Ну, мабуть, так усі говорять про це. Хоча у першому діалозі говориться, що it won't rain, дощу не буде, так? We expect a sunny and warm weather. Окей, тоді false. Так, ми напишемо it'll be sunny and hot on Sunday. Буде сонячно і тепло у неділю. Третє твердження. Anne has read the weather forecast in the newspaper. Anne прочитала прогноз погоди у газеті. False. Anne has not read the weather forecast in the newspaper. Просто необхідно сказати це речення в запереченні. Anne has not read. Four. Alex doesn't want to join his friends. Alex не хоче долучатися до своїх друзів. He wants to be at home alone. Він хоче побути вдома один. False. So he wants to join. Він хоче бути з друзями. П'яте. Dan will stay at home with Alex. Dan залишиться вдома з Алексом. False також. So Dan will ride their bikes with Alex. Dan хоче кататися на велосипедах з Алексом. Let's ride our bikes in the local park. І останнє. Dan is sure that the weather won't spoil their weather. Dan впевнений, що погода не зіпсує вихідні. Ну, немає тут виразу is sure, тут написано I hope, тобто він ще не впевнений. Отже, це також false. He hopes that the weather won't spoil their weekend. Він сподівається, але він не впевнений. Ну, отже, усі абсолютно твердження у нас якісь такі неправдиві. Тобто ми маємо їх були що виправити. Переходимо до сторінки 109, і у нас тут Grammar Lab, Model Verb Should. Ми використовуємо модальні дієслова за іншими дієсловами. Вони завжди стоять перед основним дієсловом в реченні. Модальні дієслова не змінюють форми. Вони використовуються в однаковому вигляді і в стверджувальній формі, запереченні і питанні. Основне дієслово також не змінюється. Ми використовуємо дієслово should, модальне дієслово should, коли ми хочемо дати якісь рекомендації, поради людям. Наприклад, it's going to rain. Здається, що буде дощик зараз, так? You should take your umbrella with you. Тобі варто взяти парасоль з собою. It's warm outside. На вулиці тепло. You shouldn't put on your sweater. Тобі не варто одягати светр. What's the weather like today? Яка сьогодні погода? Should I put on my coat? Чи варто мені одягати свою куртку? Отже, слово should ми вживаємо, коли ми хочемо що сказати, кому щось порадити, так, якусь пораду. Це не є правилом, це лише є просто товариська порада. Ну що ж, права четверта. Look at the pictures and give advice to your friends. Поглянь на картинки і дай пораду своїм друзям. Приклад. Oh, it's sunny, сонячно. You should wear a hat. Тобі варто одягати капелюх. It's rainy, you should take your umbrella. Йде дощ, тобі варто взяти парасольку. It's cold and snowy. You should wear a sweater. На вулиці холодно, йде сніг. Тобі варто одягнути светр. It's windy outside. Oh, it's windy. You should wear a raincoat. На вулиці вітряно, тобі варто одягнути плащик. Отже, дай поради цим людям ще раз, використовуючи дієслово should. Should перекладається як варто щось зробити. Conversation Lab. Поспілкуємось. Read the statement. Прочитайте твердження. So, do you agree with Jane or Dan? Погоджуєшся ти з Джейн чи з Деном? Що говорить Джейн? It's fun to walk in the rain. Весело, прикольно гуляти під дощем.
I think so too. I don't think so. Отже, якщо ти погоджуєшся, ти говориш I think so too. Якщо не погоджуєшся, I don't think so. Так, Джейн говорить I think so too. Отже, Джейн погоджується з тим, що прогулянки під дощем – це весело. You should wear a raincoat. Тобі варто одягнути плащик. Then you won't get wet. Wet. Тоді ти не промокнеш. Денго відповідає I don't think so. Він не згодний. You should stay at home when it rains. Тобі варто залишатися вдома, коли йде дощик. Вирази своє власну думку. So, express your own opinion. So, do you agree with Jane or with Dan? So, as for me, so I agree with Jane. Я погоджуюсь з Джейн. I like when it rains and there's usually fresh air after the rain. Особливо мені подобається свіже повітря після дощу. And I like walking in the rain. Of course, when it's warm outside. Особливо, коли на вулиці тепло. Ну, ось хтось не погоджується з Деном. Тобто, не погоджується з Джейн, погоджується з Деном. I agree with Dan. Я погоджуюсь з Деном. I don't like it when it rains. Мені не подобається, коли йде дощ. I usually watch TV at home on a rainy day. Ну, when it's autumn, yes, of course. So, I usually stay at home and watch TV and drink hot tea, coffee or cocoa. But when it's spring and it's warm outside, so I like walking outside. I like walking when in the rain. Okay, so express your own opinion. І остання вправа шоста. Look at the weather forecast. Поглянь на прогноз погоди на наступний тиждень і напиши речення as in the example, як у прикладі. Отже, у нас прогноз погоди on Saturday, on Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Приклад. It's going to be cloudy and rainy on Saturday. Буде хмарно і буде дощить у суботу. You should take your umbrella with you. І дай пораду, так? Що варто зробити, коли буде йти дощик. Продовжуємо. It's going to be cloudy and sunny on Sunday. У неділю буде хмарно і сонячно. You should go for a walk. Тобі варто піти на прогулянку. It's going to be cloudy and rainy on Monday. У понеділок буде хмарно і буде йти дощик. You should wear your raincoat. Тобі варто одягнути свій плащик. It's going to be cloudy and rainy on Tuesday. У вівторок буде хмарно і дощитиме. You should wear your boots. Варто одягнути, взути свої черевики резинові, так особливо. It's going to be cloudy and sunny on Wednesday. У середу буде хмарно і сонячно. You shouldn't put on your sweater. Тобі не варто одягати свого светра. That's all for today. Ось і все на сьогодні. Thank you for your attention. Дякую за вашу увагу. Зустрічаємося з вами на наступному уроці, на якому ми продовжимо з вами говорити про погоду і природу. На вас чекає дуже цікаве заняття, яке буде закінчене, як завжди завершене, написанням твору. Листа товаришеві, листа другові. На сьогодні все. Goodbye. See you next time.